Будьте уважні та обережні на новому мості. Реверсивний світлофор, який встановили на період ремонту, працює неправильно. Про це 9 каналу розповів активіст Сергій Кірєєв. Він каже, за стандартами замість трьох табло по центру дороги має бути лише одна секція і виключно над реверсивною смугою. Чоловік зазначає, зараз світлофор показує заборону руху реверсивною смугою. Отже, якщо чесно керуватися його сигналами, проїзд нею заборонений. Наслідки, якщо буде дорожньо-транспортна пригода, то фахівець, який буде розслідувати цю дорожньо-транспортну пригоду, повинен звернути увагу на те, що при наявності увімкненого червоного сигналу в'їзд на цю полосу взагалі не дозволений був. Так як працює світлофор зараз, вважається, що він несправний. Як і звичайний світлофор, у ньому не можуть горіти одночасно червоний і зелений.